Благодійна виставка-продаж відбулася у Хусті. Кошти, зібрані на цій акції, підуть на підтримку Збройних сил України. Зробила виставку, це для мене такий дебют, це для мене вперше, і я отримала дуже великі емоції. І до того, що вона для мене дуже важлива, вона є перша і вона є благодійна. Я хочу допомогти нашим захисникам. Цій виставці мені допомагали мої батьки, мої друзі. Я дуже вдячна нашій хуській галереї. Вони дуже молодці, що вони зразу зрозуміли, що де треба зробити. Роботи виставлені у приміщенні Хуської міської галереї. За словами директора закладу, благодійні покази у галереї відбуваються вже не вперше. Дана виставка в нас, можна сказати, неочікувана була, але тим не менше спрямування цієї виставки вже стало таке більш традиційне, тому що ця виставка благодійна продаж, а ми починали, пам'ятаю, що спочатку воєнних подій, які починалися, наші місцеві художники започаткували благодійний марафон продаж, яка триває до сих пір. На виставці представлено відразу дві колекції – червоне і чорне та чорне золото. У обох роботах спостерігається чітко виражена патріотична тематика з елементами української символіки. У мене було багато показів, це показ одягу було. Тобто тепер я зробила виставку, це для мене такий дебют, це для мене вперше. І я отримала дуже великі емоції. І до того, що вона для мене дуже важлива, вона є перша і вона є благодійна. Я хочу допомогти нашим захисникам. Хочеться чимось допомогти. Я не можу там якось фізично допомогти, так? Я захотіла так творчо допомогти їм. І я просто взяла і стилізувала під свій манер в графічному стилі. Друга колекція – чорне золото. Я взяла за основу наші українські народні символи і показала теж їх в своєму баченні, графічно це подала. Протягом часу проведення виставки продажу всі охочі зможуть придбати заявлені лоти. Наразі було продано вже 4 роботи юної художниці. Долучитися до цієї благодійності може кожен небайдужий українець, щоб спільними зусиллями наблизити нашу країну до перемоги.